Дощ посеред кімнати. Мешканці п'ятиповерхівки у Житомирі вже кілька днів рятуються від води, що тече зі стелі. Нещодавно в будинку почали міняти дах, не встигли закінчити, як пішов дощ. Хто компенсує людям збитки і коли перекриють дах, знають наші житомирські журналісти. Василь, Станіслава та його родини вже третій день зі стелі тече вода. Спочатку на стінах дитячої з'явилися невеликі патьоки, а вже згодом почало лити. Рятуються відрами і тазиками. В одній кімнаті і в другій. Тече, тут стояла от кровать дитяча, подушка була вся мокра, коли ми обнаружили. За ніч от ця вся миска була повна, вже міняли її. От вже опять половина є, плюс відро. В Ірини з того ж будинку затопило спальню. На кухні залило газову колонку. Тепер родина з острахом користується гарячою водою. Позаду газової колонки, позаду стінки бігла на підлогу. Вчора ковер, який тут лежав, ми його просто викрутили, винесли на балкон. І ще протягом дня разів, мабуть, 20 викручували, вимочували. Я розумію, що, мабуть, воно і побігло туди до сусідів знизу. Бригада робітників, що латає дах, свою провину визнає. Водночас пояснюють, спочатку були затримки із постачанням будівельних матеріалів, а потім підвела погода. 25-29 октября почали розмовляти за мінеральну вату, а вата приїхала в ноябрі. В середині ноября закінчимо, до Нового року закінчимо, неділя-дві закінчимо. Саме головне – зробити те, що ми розкрили. Провину визнає і директор фірми-підрядника. Наразі вже складено відповідні акти щодо кожної квартири. Тож мешканцям або компенсують збитки, або ж запропонують провести ремонт у помешканнях силами робітників, які лагодять дах будинку. Я вон акти взяв. Як можна відмовитися? Ну, це ж люди розуміють. Це треба з людьми, вже коли воно все заспокоїться, сісти, прорахувати з начальником СВБ і приділитися, скажімо, до якоїсь грошової суми. Чи просто я можу дати людей, і вони виправлять цей ремонт і зроблять на них гірше. А поки ремонт даху триває, мешканцям багатоповерхівки залишається лише сподіватись на гарну погоду. Андрій Хоменко, Дмитро Поліщук, Юрій Киричук. Новини на Першому.